Дивіться у фактах. Донецький аеропорт. Терористам не по зубах. Литовище знову атакували, але марно. Їй світить 8 років тюрми. Суддю, що відпустила обвинуваченого у розстрілах майданівців беркутівця, підозрюють у винесенні незаконного рішення. Мистецтво дарує тепло для АТО. Кілька десятків українських художників виставили на аукціон свої полотна, аби зібрати гроші для українських бійців. Моє вітання з вами. Факти. На СІТВ стартує інформаційний ранок. Оперативно про головне. Напруження в зоні АТО не зменшується. Попри перемир'я, терористи продовжують обстрілювати позиції сил антитерористичної операції та населені пункти Донбасу. Бандити не припиняють нівечити Донецьк та вбивати його жителів. Напередодні внаслідок обстрілу там загинуло двоє городян, п'ятеро поранені. Пізніше ще одна людина від зазнаних травм померла в лікарні. Всі вони жителі Київського району міста. Також у Донецьку снаряди повністю зруйнували кілька житлових будинків. Українських військових бойовики напередодні атакували поблизу Нікішиного, Попасної, Кам'янки, Рідкодуба, Миколаївки, Новотошківського та Смілого. Тривають бої за Донецький аеропорт. Терористи Литовища обстрілювали з градів. Була також чергова спроба штурму, але українські військові напад відбили. Аеропорт повністю під їхнім контролем. Ніч минула напружена. Бойовики не припиняють обстріли території, що підконтрольної силам антитерористичної операції здійснили обстріли позицій українських силовиків, які охороняють ТЕС у місті Щастя. В свою чергу, ця ТЕС забезпечує електрикою Луганськ. Силами АТО зафіксовані бойові зіткнення між різними угрупуваннями бойовиків. Так, з району Кондратівки нанесений вогневий удар по Горловці, а зі Ждановки мінометний обстріл по Донецьку. Судді, що відпустила екс-командира Беркута, оголосили підозру у винесенні завідомо неправосудної ухвали, що призвело до тяжких наслідків. Світлану Волкову, суддю Печерського райсуду Києва, можуть посадити до в'язниці на 8 років. За інформацією прес-служби Генпрокуратури України, під час розслідування з'ясувалося рішення відпустити під домашній арешт командира Беркуту Дмитра Садовника Волкова прийняла незаконно. Після звільнення Садовник зник. Дружина заявляє, що його викрали. Нагадаю, командира Беркуту Дмитра Садовника підозрюють у участі у масових вбивствах на Майдані, зокрема, 39 активістів. Сьогодні у Верховній Раді на позачерговому засіданні депутати мають закласти підвалини боротьби з корупцією в Україні, ухвалити антикорупційний пакет. Як розповів напередодні прем'єр, йдеться про два законопроекти від Кабінету міністрів, а також президентський проект закону про створення Національного антикорупційного бюро. У документах пропонується зобов'язати високопосадовців, міністрів, працівників адміністрації президента, керівників центральних та місцевих адміністрацій, а також правоохоронців, прокурорів та суддів подавати інформацію про свої доходи та витрати. Доступ до таких даних має бути відкритим для всіх громадян. Також уряд пропонує зробити публічну інформацію про реальних власників всього нерухомого майна і кожної української компанії. Задля того, щоб маєтки і бізнес не записували на родичів чи підставних осіб. Президент України Петро Порошенко звільнив голову Державної прикордонної служби України Миколу Литвина. Відповідний указ підписаний і розміщений на сайті глави держави вчора ввечері. Звільнення Литвина президент анонсував ще 3 жовтня і назвав це організаційними змінами. Окрім того, Порошенко звільнив генерал-полковника Павла Шишоліна з посади першого заступника голови Державної прикордонної служби і призначив на його місце генерал-лейтенанта Віктора Назаренка. Прогресу виконання мінських домовленостей немає. Бойовики продовжують обстріли і ставлять під загрозу план мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Такі висновки зробили президент України Петро Порошенко і канцлер Німеччини Ангела Меркель під час чергової телефонної розмови. Говорили також про необхідність відновити контроль над окупованою нині ділянкою українсько-російського кордону та про майбутні місцеві вибори у деяких районах Донецької та Луганської областей. Порошенко подякував канцлерці за гуманітарну допомогу з Німеччини для постраждалих на Донбасі. Напередодні 112 вантажівок з гуманітаркою прибули в Україну. Ну, а днем раніше Меркель закликала посилити санкції проти Росії. У міжнародному блоці маємо репортаж від наших колег з Deutsche Welle про настрої німців щодо подій в Україні. Чимало людей нас підтримує. Україна та світ. Далі у фактах.
Доброго ранку. Що кажуть і пишуть про Україну за кордоном, дізнайтеся в міжнародному блоці. Євросоюз має надати Україні повну підтримку в галузі безпеки та інституційних реформ, також допомогти протистояти економічним та енергетичним викликам. Про це напередодні заявила Федеріка Могеріні, яка має замінити Кетрін Ештон на посаді Верховного представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки. Могеріні виступала на слуханнях у Комітеті Європарламенту із закордонних справ, який має затвердити її на посаді. Вона вважає, що Європа повинна докласти всіх зусиль, аби не допустити створення сухопутного коридору між Кримом і територією Росії. Втім, військового вирішення ситуації в Україні Федеріка Могеріні не бачить. Впливати на Росію потрібно і надалі через санкції, при цьому переглянувши відносини з цією державою на наступні 5 років. Ми ухвалили санкції. Чи вплинули вони на російську економіку? Так, гадаю, вона вже постраждала. Але чи вплинули вони на політичні рішення Росії? Думаю, це залишається питанням. Тож моя стартова позиція така. Ми маємо підтримати заходи президента Порошенка і узгоджувати з ним наші кроки. Російська пропаганда вдає, ніби санкції на країну не вплинули. А от міжнародні експерти стверджують, що вона вже відчуває їхні болючі наслідки. Канцлер Німеччини Ангела Меркель наполягає на збереження економічних обмежень проти Росії, адже мінські домовленості Москвою не виконуються. Таку думку підтримує і більшість пересічних німців. Подробиці в сюжеті телеканалу Deutsche Welle. Футболки, що висміюють санкції ЄС, продаються на ура. Не лише ці підприємливі росіяни, але й вся кремлівська пропаганда підкреслено демонструє, що Європа їх не налякала. І все ж, як стверджують аналітики, російська економіка вже нині потерпає від санкцій. Євросоюз вирішив продовжити штрафну політику, і це, схоже, значною мірою заслуга канцлерки Ангели Меркель. Елементарне питання перемир'я наразі не вирішене, не кажучи вже про майбутній статус та співпрацю між Луганською та Донецькою областями з українським урядом. Кордони в цих регіонах досі не захищені, контролю немає, буферних зон теж. А це все мінімальні передумови для того, щоб принаймні замислитися про можливість відкликання санкцій. Ми від цього ще, на жаль, дуже-дуже віддалені. Тривалий час здавалося, що німецька дипломатія веде обережну політику щодо Росії. Берлін все ще сподівається на діалог з Москвою, але з огляду на те, що дипломатія досі не спрацьовувала, офіційні заяви стали різкішими. І це президент не будь-якої країни, а постійного члена Ради безпеки ООН. Росія, анексувавши Крим, в односторонньому порядку змінила існуючі кордони в Європі, порушивши тим самим міжнародне право. Цьому небезпечному сигналу ми мусимо протистояти, бо не можна дозволяти, щоб міжнародне право було знехтувано і щоб в ООН знову відбувся розкол на Захід і Схід. Через таку позицію німецький уряд у власній країні нерідко наштовхується на критику, передусім з боку опозиційної лівої партії, та закидає правлячій коаліції занадто проукраїнську позицію. Можливо, саме Захід має зробити перший крок назад. Тоді можна і від Путіна вимагати, щоб він зробив крок назад і відвів війська від українського кордону, навіть якщо це російська територія. Утім, попри те, що висловлювання лідерів лівої партії часто стають предметом суспільних дискусій, у Німеччині їхня підтримка незначна. Рік тому на останніх виборах у Бундестаг за цю партію проголосували лише 8% виборців. Справді, більшість німців не хочуть конфлікту з Росією. Але це не означає, що вони виправдовують агресивні дії Кремля. І розуміння того, що політика пряника стосовно Росії неефективна, судячи з усього, зростає. Потрібна жорсткіша політика, економічні санкції. Слід скасувати там чемпіонат світу з футболу. Чесно кажучи, я не згодний з політикою росіян. Я не дипломат, але гадаю, шляхом діалогу цей конфлікт не вирішити, бо російський уряд донині не виконав жодної обіцянки. Він ніби готовий на поступки, а потім порушує всі домовленості. У чому одностайні, мабуть, усі німці, це те, що військове втручання у російсько-український конфлікт виключене. Зараз пріоритет у тому, щоб зброя замовкла на тривалий час і щоб ми досягли політичного рішення. Рішення в унісон із засадничими принципами міжнародного права і за умов збереження цілісності України.
У питанні санкцій проти Кремля Берлін, вочевидь, зайняв чітку позицію. А це свідчить про те, що Німеччина готується до тривалої кризи у відносинах з Росією. Далі огляд міжнародної преси. Через кремлівську агресію в Україні Європарламент на знак протесту може виключити російські банки з міжнародної системи SWIFT. Ці санкції – нова, потенційно сильніша форма тиску, пише видання Financial Times. Вірогідно, цей крок стане найбільш руйнівним для економіки Росії. Натомість Москва вже встигла попередити, що має намір створити власну альтернативну систему, і її союзником у цьому, ймовірно, стане Пекін. Наслідки такої співпраці можуть бути вкрай негативними, вважають журналісти Financial Times. Адже замість однієї міжнародної платіжної системи з'являться дві, ефективність яких на глобальному рівні може суттєво знизитись. Проблема Путіна у тому, що він не бачить Європу партнером. Так в інтерв'ю газеті «Frankfurter Allgemeine Zeitung» заявив президент Болгарії Росен Плевнелієв. Європа заснована не на окупації і не на владі сильнішого, а на пануванні права. Тому Росії потрібно навчитися працювати з позиції партнерів, а не васалів і підлеглих. Також президент Болгарії сказав, його країна зацікавлена у газогоні «Південний потік», який має пройти з Росії по дну Чорного моря в обхід України. Але Болгарія, як член ЄС, не допустить, щоб газопровід був побудований всупереч європейським правилам. Нині Брюссель проти зведення газогону. На думку болгарського президента, Росія повинна зрозуміти, що в Європі є залізна воля до дотримання правових процедур. Наразі це вся інформація міжнародного блоку. Далі ще більше новин. У Києві відкрилася тепла виставка мистецтва, що дарує тепло. На заклик столичних волонтерів відгукнулися кілька десятків відомих українських художників. Для доброчинного вернісажу аукціону вони надали свої картини. Серед митців, які підтримали ініціативу, Іван Марчук, Петро Бевза, Павло Маков, Юрій Соломко, Микола Теліженко. Загалом зібрали понад 80 лотів. За мистецтво багато не правлять. Стартові ціни на картини помірковані, адже хочуть, щоб усі роботи розкупили. У планах волонтерів торгувати 2 мільйони гривень. На ці гроші доброчинці придбають тепловізори, термобілизну і теплі речі для бійців, що воюють на Донбасі. Прицінитися до картин можна протягом тижня. Аукціон відбудеться цієї суботи, 11 жовтня. Ну і спортивний аукціон, точніше аукціон спортивних новин, зараз від Андрія Ковальського почуємо. Все безкоштовно. Збірна України з футболу готується до чергових матчів. І ми, футболісти, вже розпочали підготовку до другого матчу відбірного циклу до Євро-2016. Напередодні збірники зібралися на базі в Конча-Заспі, де готуватимуться до поєдинку з білорусами 9 жовтня. Одразу з Мінська команда Фоменка полетить до Львова, де в неділю нам грати проти Македонії. Через травми тренувальний штаб синьо-жовтих уже залишили воротар Олександр Рибка та нападник Євген Селезньов. Тому Миколі Фоменко доведеться довикликати ще гравців. Зокрема, має шанс з'явитися в збірні Артем Кравець, який нині набрав у «Динамо Київ» непогану форму. Футболісти і тренерський штаб віддають належне білорусам, мовляв, команда дуже міцна. До того ж, розпочали відбір наші північні сусіди з нічиєї проти Люксембургу. Тож, як і українська команда, прагнетимуть реваншу за невдалий старт. Нагадаю, ми програли перший матч словакам 0-1. Одразу з Білорусі наша збірна вирушить до Львова, де вже в неділю зіграє проти Македонії. Втім, футболістів такий щільний графік не лякає. График непростой, но вполне нормальный. Здесь, конечно, самое главное, первое, что восстанавливаться. Вот, психологически, эмоционально. У них хорошая команда организована. Видно, много футболистов играют в чемпионате России. Поэтому нас ожидает сложный поединок. Вдруге поспіль українка Юлія Єлістратова фінішувала на подіумі Кубка світу з тріатлону. Цього разу вона була третьою на етапі в мексиканському Козумелі. Юлія була в числі 30 спортсменок, які відірвалися від основної групи після першого виду програми – запливу на 750 метрів. Згодом виокремилися кілька тріатлоністок, які повели боротьбу за медалі. В лідери вирвалася олімпійська чемпіонка Лондона Нікола Спірік, яка поволі нарощувала перевагу і комфортно фінішувала першою. 3 секунди швейцарці програла Ліза Парк Терер з Австрії. А наша Юлія Єлістратова третя з відставанням всього 10 секунд. Минулого тижня в Аланії Юлія Єлістратова теж була третьою на етапі Кубка світу. У чоловічій частині змагань українців не було.
Майкл Фелпс пропустить наступний чемпіонат світу. Причиною цього стала його поведінка, яка суперечить кодексу честі американського спортсмена. Минулого тижня Фелпс на підпитку перевищив швидкість у Балтиморському тунелі. До того ж перетнув подвійну суцільну смугу. Плавець уже усвідомив свою провину, привселюдно вибачився і навіть пішов на реабілітацію до психолога. Але Федерацію плавання США це не задовольнило. 29-річного чемпіона дискваліфікували на 6 місяців. До того ж він пропустить наступний чемпіонат світу влітку 2015 року в Москві. Водночас найбільш титулованому олімпійцеві всіх часів дозволили тренуватися разом з командою. Але виступати на будь-яких змаганнях, навіть регіонального рівня, заборонено. Еліна Світоліна встановила новий особистий рекорд. У новому рейтингу професійних тенісисток вона піднялася на 2 позиції і тепер 31-ша. У першій сотні також наша Леся Цуренко, вона 95-та. Світоліна вже почала поліпшувати свої позиції. Напередодні вона з перемоги розпочала турнір в Осаці, коли у першому колі переграла американку Шелбі Роджерс. А лідери світового тенісу в ці дні змагаються в Шанхаї, де розпочався передостанній мастерс в сезоні. Межі сенсацію підніс Іво Карлович. Хорват здала свого іменитого земляка Маріна Чіліча, який у вересні виграв US Open. 9-й сіяний Чіліч нічого не зумів протиставити потужні подачі Карловича. У нього 20 ейсів. Ще одне дербі, але французький виграв Рішар Гаске. Він знову переміг Жеремі Шардії, так само, як це було 5 років тому в Австралії. Досі суперники зустрічалися лише раз. Легко подолав перше коло фіналіст Вімблдону Грігор Дімітров. 10-та ракетка турніру з Болгарії не мав клопоту з узбеком Денисом Істоміним. Двічі по 6-3. Наразі це все про спорт, але дуже скоро на нашому телеканалі чергова порція новин. Дуже скоро, це 8:45, і читайте нас на сайті Факта ICTV.ua. Приємного ранку.